Капітан збірної України розігруючи Денис Лукашов. Денис, вітаємо з перемогою, важливою перемогою над командою Ісландії. Які перші зараз емоції за годину після матчу, після цього матчу? Дякую за вітання. В першу чергу ми дуже раді, тому що здобули цю важку перемогу, адже розуміли, що команда Ісландії грає дуже специфічний баскетбол. Ми це побачили, граючи на виїзді, коли програли в овертаймі та намагалися фокусуватися, зробили роботу над помилками та дещо вимушені були змінити по ходу матчу. І нарешті ми здобули перемогу, дуже важку, але потрібну для нашої команди. У нас немає права на помилки, ми повинні лише вигравати, аби зберегти хоч якісь шанси на потрапляння до чемпіонату світу. Чи були такі реваншистські настрої після поразки в Ісландії? Хотілося перемогти ось, особливо після того матчу? Так, а вже ж ми були дуже засмучені тією поразкою, ми відчували якийсь сором. Наразі в мене десь ці моменти, коли ми зайшли до роздягання після тієї поразки, ми не могли повірити в те, що трапилось, і налаштовувалися лише на перемогу сьогодні. Четверта чверть, ривок ключовий був, у нас набрало 28 очок за цей відрізок, так, завдяки чому вдалося все ж таки перемогу цю здобути? Я вважаю, що лише завдяки агресивному захисту, насамперед, бо ми підготували спеціальний захист проти їхнього розіграшу, основного 10-го номера, ми підготували особливий захист і, дивлячись на процент реалізації його з гри, його та другого розіграшу, я вважаю, що це зробило свою справу. Насамперед, захист нам дав десь швидкі прориви і реалізація триочкових, коли гравці отримували відкриті вільні триочкові китки. Ще таке питання, так, наскільки ти своєю грою задоволений сьогодні, і як фізично тобі ось дався цей відрізок наприкінці матчу, коли вже об'єктивно втомлені були, але потрібно було догравати, вирізати цю перемогу, як відчуваєш себе? Дуже важке запитання, бо я дійсно дуже втомився під час цієї гри. На жаль, Ілля Сидоров вимушений був завершити цей матч достроково, бо він отримав пошкодження. Мені здається, що я вважаю, що це десь було переломним моментом. В нас не було другого розіграшу, який міг десь мені допомогти та дачу хоч хвилинку відпочити, але ми не мали другого шансу, треба було терпіти та продовжувати грати. Останнє питання, так я, в принципі, всіх хлопців питав, це тобі також цікаво дізнатися. Ну, ростер змінився у нас після Євробаскету, 7 нових гравців, ну як нових, тих, яких не було в вересні з нами у збірні, так? Які у тебе враження від цього ігрового вікна від листопада? Як тобі ця команда? Чи задоволений ти виступом збірної зараз? Ми досягли нашої мети, ми здобули дві необхідні нам перемоги, цього ми, на жаль, не змогли зробити влітку. Тож немає різниці, хто приїжджає у збірну національної команди. Важливо, хто як налаштований та чим він готовий, що він готовий зробити для перемоги. Хлопці приїхали, вони довели, що вони готові віддати всі сили, аби досягти головної мети і перемагати.